Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю» у фокусі випуску «Євроінтеграція України». Що зроблено і що у планах щодо співробітництва з країнами Європейського Союзу у Закарпатті? Спілкуємося із заступником голови Закарпатської ОВА Василем Іванчо. Вітаю. Доброго дня. Власне, Закарпаття має гарні здобутки в напрямку євроінтеграції. Чи змінилося співробітництво краю з країнами Європи з початку повномасштабного вторгнення? Так, ви справді підмітили, що Закарпаття має гарні стосунки, ну і це природньо, маючи 4 кордони з 4 європейськими країнами. Закарпаття завжди славилось тим, що мало гарні стосунки з найближчими сусідами. З моменту повномасштабного вторгнення хочу сказати, що ці стосунки набули набагато більшого значення, і ці стосунки сьогодні розширилися набагато більше. Ну, наприклад, якщо навіть проаналізувати там голу статистику, то ми можемо казати, що у 2021 році до повномасштабного вторгнення там, в Закарпатській області було близько 40 міжнародних зустрічей на різних рівнях. А уже у 2022 році таких зустрічей було 145, у 2023 ну, трошки менше 123. Але кожного дня, кожного другого дня в Закарпатті відбувається та чи інша міжнародна зустріч. І хочу сказати, що якщо там, ну, раніше ці міжнародні зустрічі відбувалися там виключно в рамках найближчого кола сусідів, ну, можливо, ще там Чехія була в нас, то сьогодні ми можемо казати, що до переліку цих країн додавалася ще одна країна – Австрія, з якою ми так само досить тісно розбудовуємо сьогодні стосунки. І, напевно, Польща так само сьогодні ми можемо казати, що Закарпатська область перезавантажує деякі стосунки з окремими польськими регіонами. Найбільш тісно наразі як вдається сформувати партнерські стосунки з якими країнами? Ну, можу казати, що, ну, напевно, історично у нас вже було започатковано, і ті стосунки сьогодні підтримуються. Це, звичайно, Чеська Республіка, Чехія, це найближчі наші сусіди, це Словаччина, це Угорщина, це Румунія. Вони на, скажімо так, на тому стабільному рівні, який існував і підтримується і надалі. А під час уже війни дуже плідно в нас почали розвиватися з Австрією стосунки. Це мова йде про підписання під час уже війни, повномасштабного вторгнення, це з регіоном Бургерланд. У нас дуже плідні стосунки розвиваються, дуже, вважаю, корисні для всієї нашої країни, ну і для нашого регіону, зокрема. І буквально там півроку тому так само нами підписана ще одна угода про співпрацю із землею Тіроль. Якщо, скажімо, Бургерланд у нас це ми співпрацюємо у певних там напрямах виноробства, енергетики, бізнесу, то якраз Тіроль уже трошки інші розвиваємо стосунки. Там у нас вже є і сільське господарство, зокрема вівчарство, і маємо стосунки, напрацювання гарні по туризму. І плануємо ще розвити, є досить такі світові компанії, які знаходяться якраз в Тіролі. І вони мають на меті, і зараз ми якраз на етапі формування, розвитку цих стосунків щодо утворення таких структур, бізнес-структур на території Закарпатської області. Якщо говорити про Польщу, то нам за даний період повномасштабного вторгнення ми підписали угоду про співробітництво з Люблінським воєводством. І тут також у нас є вже певні здобутки. І сьогодні ми опрацьовуємо угоду із ще з двома краями – Підкарпатське і Підляське воєводство. Ми думаємо, що найближчий рік так само це будуть наші регіони-партнери. Чому вони нам так потрібні, чому вони так важливі, можливо, там трошки згодом зупинюся, але це без таких угод
не можна буде досягти результатів. Можливо, ці результати не можна ось зразу сьогодні показати і обміряти якоюсь цифрою, але якщо дивитися про далекоглядну стратегічну перспективу, то без такого співробітництва область не зможе розвиватися у правильному руслі. У важкі часи дуже добре видно друзів, яку допомогу вони надають. От в ракурсі співпраці з регіонними партнерами, як можете оцінити реальну підтримку, допомоги Закарпаттю, Україні, і чи можна взагалі оцінити якось? Ну, справді, як кажуть у цій навіть приказці, так, друг пізнається, коли є проблема, а не коли все гаразд. Ну, можемо казати, що дуже гарно себе проявила земля Бургерланд. Декілька тисяч наших дітей, в першу чергу дітей військовослужбовців з різних регіонів. Більша частина цих якраз тих регіонах, які зазнали вторгнення, де частині регіонів йшли, йдуть бойові дії. Мова йде і про Запоріжжя, про Херсон, про Миколаїв і про деякі інші області пройшли оздоровлення. Уже два рази два літні періоди відбувалося оздоровлення в землі Бургерланд. Це декілька тисяч наших дітей. Крім того, ми, відвідуючи Бургерланд, бачили, які умови, яке медичне забезпечення земля Бургерланд надала нашим громадянам, які постраждали від збройної агресії. І ми говоримо про такий комплекс медичних і соціальних послуг у цій землі Бургерланд, які, напевно, потрібно цілий ефір, щоб розказати, наскільки вони підійшли, в першу чергу, до жінок, до дітей, які у них проживали, яку вони отримали підтримку. Це тут дуже потрібно це відзначити. Угорщина, так само ми маємо казати, що постійно долучається до оздоровлення наших дітей. Румунія активно в цьому плані також працює. І пам'ятаю, минулого літа 23-го року активно ми відправляли в літній період, постійно відправляли групи до Румунії на оздоровлення. Напевно, всі країни в тій чи іншій мірі не залишилися осторонь цього питання, але ось саме ці країни, які я зараз відзначив, напевно, були на найбільшому слуху. Нещодавно закарпатська делегація повернулася з Польщі, з міста Кросно. Чи вдалося залучити європейські кошти? Можливо, якісь проекти вже можете озвучити? Так. Справді, тут потрібно, не можна не відмітити, якраз транскордонне співробітництво у розвитку. От те, що я казав, підписуючи угоди про певне співробітництво, це не просто документ, а це документ, який дає можливість шукати будь-яке міжнародне грантовий проєкт, передбачає наявність партнера. Один партнер з українського боку, інший партнер в даному випадку з польського боку. І без наявності гарного, сильного партнера з польського боку не можна цей проєкт реалізувати виключно там силами однієї країни. Тому от підписуючи такі угоди, основний акцент ми робимо на пошук гарних партнерів у тих регіонах з тою метою, щоб перемагати і боротися за європейські кошти, за які можна покращити то чи інше питання, чи медичні питання, чи інфраструктурні питання в нашому регіоні. Повертаючись до вашого запитання про результати в Кросно, хочу сказати, що згідно результатів даного напряму, це було якраз у напряму довкілля, тобто це напрям співпраці у програмі «Україна-Польща» по пріоритету довкілля. Закарпатська область отримає 4,5 мільйона євро коштів Європейського Союзу для реалізації в межах цього напряму довкілля. Напевно, назву найбільш, на мою думку, такі хороші. Взагалі ми отримали 5 проєктів
на цю суму, але два, напевно, зупинюся. Це охорона водних ресурсів, це місто Хуст. І з іншого боку, це Лесько, така в них є громада, це з містом Хустом, будуть реалізовувати спільний проєкт. Загальний бюджет проєкту майже 2,2 мільйони євро, з яких майже мільйон євро отримає громада Хуська, територіальна громада, на комунікації, на очисні споруди, на каналізації у місті Хуст. Також гарний проєкт у межах Малого Березного, з польського боку громада Олашинця. Загальна вартість проєкту 2,2 мільйони євро, з яких 1,2 мільйони євро отримує наша Березнянська громада також на інфраструктурні проєкти у межах громади. Погодьтеся, у такий складний для нас час отримати додатково залучені кошти, грантові кошти, які ти не маєш повертати, і покращити умови життя населення у межах громади – це дуже-дуже добра справа. І, напевно, ще трошки повернуся трохи назад, буквально там півроку тому, так само в напряму, в межах цієї програми «Україна-Польща». Ми так само змогли отримати чотири проекти на суму 4 мільйони євро. Так само тут потрібно відзначити наші дві обласні лікарні. Це дитяча лікарня, наша Мукачівська дитяча лікарня Закарпатської обласної ради. Із загального бюджету 2,2 мільйони євро. Дитяча лікарня, обласна дитяча лікарня отримає 1,2 мільйона євро. Це закупка ангіографа і ремонт всіх будівель. Ну, так само вважаємо, що це дуже, дуже гарний результат. І наша обласна лікарня імені Новака так само 1,2 мільйона євро. Так само закупка обладнання, так само певні покращення і ремонти. Ну, переводячи ці кошти по курсу гривні, ми можемо казати, що отримає і одна, і друга лікарня близько 50 мільйонів гривень в сьогоднішніх умовах, які не потрібно повертати і можна спрямувати на покращення матеріально-технічної бази з метою якіснішого надання послуг населенню. Ну, це дуже-дуже-дуже добра справа. Направду, для громад це один із варіантів у воєнний час розвиватися, покращувати інфраструктуру, медицину, освіту і так далі. У які ще грантові проєкти залучені Закарпаття, яка участь у цьому і Закарпатської військової адміністрації? Ну, сьогодні, крім програми «Україна-Польща», у нас є ще декілька інших програм. Це програма Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 21-27 і Румунія-Україна. І цього року відкривається програма «Інтерек Європа». Там трошки специфічні умови участі у конкурсі. Якщо тут ми отримуємо кошти і ми маємо докласти, у перших випадках ми даємо наше співфінансування, це, як правило, 10%, то у цій програмі ми маємо спочатку профінансувати самі, потім кошти нам повернуть. Ну, це специфіка програми. Якщо казати, яка роль громад і яка роль Закарпатської обласної військової адміністрації? Ну, відверто кажу, ми для себе давно зрозуміли, що у цей складний час кошти, єврогрантові кошти Європейського Союзу – це додаткові можливості для наших територіальних громад. У нас активно працює Агенція регіонального розвитку. Вона націлена виключно на одне, і ми вже з цим працюємо півтора року, виключно на одне, на гарне написання гарних проєктів в межах наших регіонів-партнерів, пошук
от пошуком займається громада, Закарпатська обласна рада, Закарпатська обласна військова адміністрація, а саме написанням, втіленням цієї ідеї в життя для того, щоб вона отримала високу оцінку експертів, уже займається от наша агенція регіонального розвитку. Ми, ну, немає, напевно, такого місяця, щоб ми не проводили зустрічі з нашими територіальними громадами, не орієнтували їх, постійно не наголошували на те, що зверніть увагу, це ваші додаткові можливості, це додаткові можливості ваших бюджетів. Чим більше ми подамо якісних грантів, тим проєктів, тим більше можливостей в нас перемогти. Кожен регіон, кожна громада, яка це вже зрозуміла, вона вже сьогодні отримує результат. Реалізація цих проєктів, це, як правило, ну, в межах одного року не відбувається. Це, як правило, складна, тяжка праця, яка займає там 1,5-2 роки для того, щоб ти отримав перші результати. І ті громади, які для себе чи раніше це вже зрозуміли, вони вже сьогодні, ми можемо казати, що вони вже є, мають гарні результати, і вони вже є сьогодні переможцями, і вони сьогодні вже очікують отримання коштів і реалізацію проєктів. А які от найбільш активніші громади Закарпаття? Кого можете виділити? Ну, напевно, потрібно сказати тут і в нас, і в охороні здоров'я, і в довкіллю, і там у нас є Хуська територіальна громада, яка зараз ну, протягом півроку отримала переможців, два перемогли, два проєкти. Ужгородська територіальна громада, потрібно відмітити, що так само активно в цьому працює. Березнянська територіальна громада перемогла і мала не так давно, закінчила попередній проєкт, уже закінчилося. І сьогодні вона має так само вже перемогла в наступному. Ужгородський національний університет у нас так само активний у грантових проєктах і так само сьогодні має успішні вже результати і реалізовані проекти, і сьогодні є вже наступні проекти, в яких вони перемогли, і проекти, які будуть реалізовуватися. Напевно, і нацпарки доцільно би тут сказати. Так само ми маємо реалізовані проекти. У нас є декілька національних парків, вони так само у своєму напрямі так само працюють для залучення цих коштів. Наше ДСНС знає на цьому, так само вміє, вже має досвід і має вдалу реалізацію. Потрібно відмітити, напевно, буде і їх. Власне, якщо підбивати підсумки, які проєкти і вдалі такі практики можете озвучити, які вже реалізовані за кошти Європейського Союзу? Так, можемо казати, що у нас закінчилася реалізація деяких проєктів. Я, напевно, їх так, щоб не гадати, у нас був закінчився проєкт у 23-му році. У нас було майже з нуля відбудовано будівництво туберкульозної лікарні. Загальна вартість будівництва 4,8 мільйона євро. Воно тривало досить довгий час. Загальна вартість проєкту 5,7 мільйонів, з яких 4,8 отримала ось це в Нижній Апші. Дана лікарня була здана в експлуатацію у 23-му році, і вона повністю відбудована за грантові кошти. Так само потрібно відмітити, був РТИСА, це з нашого боку, це берегоукріплення, грантовий проєкт, згідно, він так само був закінчений у минулому році. 2,3 мільйони євро отримала Закарпатська область на укріплюючі дамби, і вони сьогодні десь служать тим, що в нас, думаю, менше, принаймні, підтоплень, ніж би їх було, якби не було цих берегоукріплюючих споруд з рахунок коштів Європейського Союзу. Що далі? Які плани щодо співробітництва Закарпаття в майбутньому, на перспективу? Ну, є в нас першочергове
завдання ми бачимо трошки то, що я казав. У нас є з Польщею підписана лише одна угода, це з Люблінським воєводством, підписати і ще знайти. От, зокрема, в Чехії в нас, наскільки я добре пам'ятаю, у нас 4 краї, області в нашому розумінні, партнери. У Польщі один. У Австрії 2, вважаємо, що Польщу нам потрібно трошки ще там мати, і ми найближчий там рік підпишемо ще деякі угоди. Ну, є деякі думки, це думки наших уже наших партнерів. Ми маємо на меті, можливо, вийти вже трошки із найближчого кола сусідів, піти трошки далі, і, можливо, країни Центральної Європи отримати собі у партнери, регіони з окремих країн Центральної Європи отримати собі у партнери. Це поки що в нас такі, знаєте, як кажуть, доволі такі сирі наші бажання і плани, але вони мають підґрунтя під собою, оскільки наші партнери в окремих, зокрема, там в Австрії і Польщі, хочуть допомогти нам налагодити цю комунікацію, щоб ми там, наприклад, підписали з тими країнами, яких в нас ніколи не було міжнародного співробітництва. Ну, зокрема, можу, напевно, навіть сказати, мова йде про сьогодні, про 2 країни. Ми сьогодні вивчаємо це питання, це Італія і Франція. Це, напевно, ті, з якими би ми могли найближчий час так само мати якісь партнерські стосунки і знайти, можливо, якісь іще додаткові кошти, які виділяються у межах їхніх країн, і отримати ці кошти в наших регіонах. Ну що ж, є над чим працювати. Точно є, дякую. Що ж, дякую вам за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.